здоров'я всім, хто дивиться телеканал «Бриз» традиційно у третю неділю червня. Своє професійне свято відзначають працівники галузі охорони здоров'я. В цей день вітають українських лікарів, медсестер, санітарів та лаборантів. Особливе місце у цьому переліку займають лікарі у погонах. Саме до цієї категорії і належить наш сьогоднішній гість. Начальник військово-медичного клінічного центру Кримського регіону, полковник медичної служби Ігор Афанасійович Данільчук. Доброго дня. Пане Ігорю, з якими досягненнями, з яким настроєм ви підійшли до свого професійного свята у цьому році? Користуючись нагодою, хочу сказати, що колектив військово-медичного клінічного центру Кримського регіону зустрічає своє професійне свято з гарними здобутками. По результатам наших аналізів діяльності за 6 місяців 2012 року, хочу відмітити, що в центрі пройшло лікування понад 4 тисячі пацієнтів. Із них більше 2 800 чоловік – це військовослужбовці, більше 900 чоловік – це пенсіонери, а також решта – це категорія пацієнтів, яким надавалися медичні послуги за оплату. За цей час в центрі було проведена значна кількість досліджень. Так хочу наголосити, що було проведено більше 15 тисяч рентгенологічних досліджень, більше 5 тисяч ультразвукових досліджень, більше 6 тисяч функціональних досліджень, значна кількість лабораторних та інших аналізів, які потрібно було проводити хворим. Тобто є чим пишатися? Звичайно, є. А давайте ще раз нагадаємо нашим глядачам, з яких клінік складається ВМКЦ КР, кого ви приймаєте на лікування. У складі військово-медичного клінічного центру Кримського регіону функціонують 12 клінік та відокремлені відділення, які не входять до складу клінік. Ми приймаємо на лікування як військовослужбовців Збройних сил України, пенсіонерів Міністерства оборони України, ветеранів Збройних сил, інвалідів війни, учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, які є пенсіонерами Міністерства оборони. Так і надаємо платні послуги цивільному населенню, хто в них має потребу. Ну, якщо говорити про цих платних пацієнтів, чим наш лікувальний заклад може привернути їхню увагу? Яке воно співвідношення головне, ціна, якість? Хочу відмітити, що за 5 місяців 2012 року пройшло лікування у центрі більше 400 хворих, які не відносилися до декретованої категорії, тобто хворі за оплату. Я хочу відмітити, що в центрі надається допомога пацієнтам, які потребують як хірургічної допомоги, так і терапевтичної допомоги. Якщо говорити про, чим ми можемо привернути їх увагу до себе, це те, що в центрі надаються, хірургічна допомога надається на сучасному рівні, виконуються ендоскопічні, малотравматичні хірургічні втручання при захворюваннях хірургічних, при захворюваннях лор-органів, офтальмологічних захворюваннях, при захворюваннях урологічної сфери, гінекологічної сфери. Також виконуються малотравматичні ендоскопічні оперативні втручання при захворюваннях, пошкодженнях опорно-рухового апарату, тобто травматологія. Чи всі ці платні пацієнти залишилися задоволеним рівнем послуг? Ви знаєте, якщо проводити аналіз надання рівня послуг, скарг на те, що не влаштовували якість медичної допомоги, чи були якісь ускладнення, до командування центру не надходило, і звернень з цього приводу не було. Так що я рахую, що ці пацієнти були задоволені. Медицина сьогодні не стоїть на місці. Без новітніх технологій, як у діагностиці, так і у лікуванні, дуже важко сьогодні бути конкурентно спроможними. Наскільки у цьому плані ВМКЦ КР конкурентно спроможне в межах нашого регіону? Які сучасні методики лікування сьогодні підвладні нашим військовим лікарям? Ну, хотів би наголосити про те, що медицина дійсно постійно розвивається і потрібно сучасне обладнання, апаратура для того, щоб бути на рівні сучасної медицини. Якщо говорити конкретно про наш лікувальний заклад, то я думаю, що ми маємо пишатися тим, що у нас дійсно проводиться на сучасному рівні ендоскопічні оперативні втручання, про які я вже наголошував. Хочу відмітити, що на протязі останнього року у нас запроваджені ендоскопічні малотравматичні хірургічні втручання, це при захворюваннях лор-органів, при яких пацієнти дуже швидко повертаються до активного способу життя і видужують. І також би хотів окремо наголосити про те, що на протязі останнього року запроваджені оперативні втручання на сучасному рівні – це офтальмологічні при захворюваннях, при очних захворюваннях. Хотілося б сказати, що більше вже півтора року виконуються оперативні втручання при катарактах з заміною кришталиків, і вже
в цьому році запроваджено такий сучасний метод лікування, як ексімер-лазерна корекція зору. Причому отримане сучасне обладнання, якого немає не тільки в Севастополі, в Криму, а й на всьому півдні України. Практично це саме сучасна апаратура німецького виробництва на сучасному рівні, яка дозволяє надавати допомогу хворим і назавжди забути про такі захворювання, як короткозорість, далекозорість, порушення астигматизму, і дає можливість пацієнта відмовитися від окулярів. Черга бажаючих на таке лікування вже є? Ви розумієте, по поводу черги, воно тільки запроваджено на протязі місяця, але я активно запрошую тих пацієнтів, хто потребує цієї допомоги, звертатися за консультативною допомогою. В разі необхідності їм буде надана така медична допомога. Ну, у минулому році за допомогою спонсорів ви змогли значно покращити побутові умови пробування своїх пацієнтів. А чи є у цьому році бажаючи допомогти вам з ремонтом? Дійсно, у прошлому році у нас було проведена значна кількість по покращенню матеріально-технічної бази. Якщо говорити про 2012 рік, який зараз іде, я не можу сказати, що дуже є багато спонсорів, які нам допомагають зараз робити. Але хотів би відмітити слідуюче, що якщо брати не тільки за військово-медичний центр, а й за підлеглі лікувальні заклади, я хотів би окремо наголосити про те, що в Сімферопольському військовому госпіталі, який цього року відмічає свої 207 років з дня заснування, при підтримці голови Ради міністрів Автономної Республіки Крим Могильова Анатолія Володимировича, який звернувся до міністра оборони, були виділені бюджетні кошти Міністерства оборони на ремонт фасад, покрівель та приведення в належний вигляд всіх приміщень госпіталю. Зокрема, це стосувалося, я говорю, вже покрівлі, фасади. І тому велика вдячність ще раз голові Ради міністрів Автономної Республіки Крим та особисто міністру оборони України Саламатіну за те, що він знайшов можливість виділити кошти на відновлення цього старішого лікувального закладу не тільки на півдні України, а взагалі в Україні. Тобто світ не без добрих людей. Ну, є секретом, що в Україні сьогодні, на жаль, бракує фахівців у медичній сфері. Це якось на вас відбувається? Ви знаєте, що рівень підготовки як лікарського складу, так і середнього медичного персоналу центру, я вважаю, досить високий. У нас постійно проходять курси підвищення кваліфікації, тематичних удосконалень. Значна кількість нашого лікарського складу – це лікарі вищої та першої категорії, працюють кандидати наук. І проблем з комплектуванням посад в центрі на даний час не існує. Всі посади зайняті, вакантних посад практично немає. З чим ми вас вітаємо. Дякую. Ну, свято – це завжди привод згадати найкращих. Ким з лікарів ви особливо пишаєтесь? Я хотів би відмітити із наших лікарів, які працюють в центрі. Неможливо, звичайно, такий короткий період відмітити всіх, але я хотів би сказати, що нас дуже активно оперують і користуються авторитетом та повагою не тільки серед військової медицини, а й в місті. Це хірурги Прохоренко, Кузьменко, Саратов, лікарі-кардіологи Сільченко, Магеєв, невропатологи, лікар Кіра, лікарі ультразвукової діагностики Бархатова. Працюють у нас фахівці з ендоскопічної діагностики, ендоскопії. Це лікар Сардар'янц. Користуються увагою, повагою та авторитетом наш лікар-психіатр, начальник психіатричного відділення Брюханов і багато-багато інших. Серед медичних сестер хотілося відмітити про медичних сестер ми поговоримо окремо, дякую. Трішечки пізніше. А зараз давайте поговоримо про ще один напрямок роботи військових лікарів. Вважається, що однією з переваг цієї роботи лікарів у погонах є те, що їхню професійну майстерність постійно випробують, так би мовити, в умовах максимально доближених до бойових. В яких навчаннях у цьому році встигли взяти участь наші медики, як себе показали? Лікарі нашого центру приймали участь в навчаннях міжнародних українсько-російських навчаннях «Фарватер миру» 2012 року. В цих умовах ми розгортали об'єднаний медичний загін. Зокрема, військово-медичний клінічний центр розгортав підрозділи хірургічного профілю, які пройшли на досить високому рівні, що було відмічено керівниками навчань. І це було дійсно ті умови, відпрацьовані механізми взаємодії з двох сторін по наданню невідкладної медичної допомоги, кваліфікованої медичної допомоги постраждалим в зоні конфлікту. Також би хотілося відзначити, що лікарі нашого центру забезпечували виходові випробування підводного човна «Запоріжжя». Зараз планується участь наших лікарів у навчаннях «Сібриз», які починаються в липні 2012 року.
Ну і також хотів би відзначити, що на даний час два наших військовослужбовці перебувають у миротворчих місіях. Це в Республіці Конго та в Косово. І лікар-анестезіолог, підполковник Добровольський, планується до надання медичної допомоги в Ісламській Республіці Афганістан. Так що в нас є досить сильні здобутки і взаємодії, і навчання, це дійсно все забезпечує. Життя ваших лікарів у плані навчання – це постійний бій, можна так сказати. Ну, а тепер до медсестер. Не є секретом, що яким би чудовим не був лікар, повне одужання пацієнтів в багатьох випадках неможливо без професійного, турботливого та відповідального медперсоналу. От розкажіть, будь ласка, про тих, хто працює у вас. Розумієте, у нас працює дуже велика кількість середнього медичного персоналу, всі вони дуже кваліфіковані, я їм дуже вдячний за ту роботу, що вони виконують, і виконують її на належному рівні, тому що призначення лікаря потрібно виконувати, і їх виконують саме середній та молодший медичний персонал. Хотілося б з нагоди свята привітати всіх медичних сестер, всіх молодших медичних сестер, а якщо говорити про тих, ну, коротко, 2-3 прізвища. Хотів би відмітити головну медичну сестру центру, це Коник Валентину Іванівну. Хотів би виразити вдячність головній операційній сестрі Красноштановій. Хотів би відмітити медичних сестер Бова та багато-багато інших. Ну, ваші медсестри не тільки дуже професійні, а й надзвичайно талановиті. У цьому і ми, і наші глядачі можемо наочно переконатися просто зараз. Я прошу наших режисерів поставити сюжет про конкурс на кращу медсестру, який проходив у військово-медичному клінічному центрі Кримського регіону якраз напередодні Дня медичного працівника України. Не випадковим є те, що важка місія медичної сестри здебільшого лягає на тендітні жіночі плечі. Саме такі медичні сестри працюють у військово-медичному клінічному центрі Кримського регіону. У цьому році у конкурсі на кращу медсестру взяли участь 9 медичних сестер, які представляли свій окремий відділ або клініку. Ми сьогодні показуємо, дівчата наші медичні сестри показують свої навички практичні, теоретичні. І сьогодні ми, значить, будемо знати, хто із них краща. Для цього, значить, весь конкурс ділиться на 3 етапи. Це є, значить, знання їхні теоретичні, потім, значить, там є розділ емблема, розділ, які вони хазяйки, тобто розділ художньої самодіяльності. Тобто ми побачимо в наших медичних сестер у всій красі. Тобто що вони себе представляють не тільки як фахівці, але як і люди. Що вони вміють, що вони знають. Значить, це дуже, значить, не тільки робота одної сестри, це робота цього цілого відділення. Тому що їм допомагають всі. Тобто все відділення готове свою кращу медсестру. Самі ж медсестри заздалегідь старанно готувалися до цього конкурсу. І кожна конкурсантка бажала отримати тільки перемогу і захистити гідність свого підрозділу. В этом конкурсе я принимаю участие в первый раз. Я считаю, что наша команда как бы победит, потому что мы заниматься самое лучшее. Как бы, в основном как бы все неотложные состояния, операции, все это ложится на плечи реанимации. То есть когда уже все отделения не могут справиться, прибегают к помощи реанимации и сестер-анестезисток, и врачей-анестезиологов-реаниматологов. Думаю, что имя Виктория Победа поможет нашей команде победить в этом конкурсе. Конкурс складався з 4 етапів: теоретичні знання медсестер, привітання журі, практичні навички та гумор, де представниці прекрасної статі демонстрували свої таланти у кулінарії та творчих номерах. Усі номери дівчат у білих халатах оцінювала по 5-бальній системі журі, яке складалося з начальників різних відділень та клінік. Втім, деякі виступи просто вражали і були дійсно професійними. Кулінарні шедеври медичних сестер були неперевершеними і вразили членів журі та усіх присутніх. Усі дівчата отримали за цей конкурс максимальний бал.
За словами голови журі Віктора Михайлуці, усі дівчата із задоволенням беруть участь у таких конкурсах. А про їхні кулінарні та творчі таланти можна розповідати довго. Справа в тому, що нас є молоде покоління, яке дуже талановите, і не тільки як медичні сестри, але вони дуже талановиті, як багатогранні. Дуже багатогранні люди, тому вони кажуть, вони і танцюють, і співають. Ми останні 2 роки не приглашаємо наші свята артистів, тому що ми таку програму створили, що нам може позавідувати будь-який концертний колектив. І хоча всі виступи медичних сестер були цікавими та талановитими, найартистичною була Марина Файдер, медична сестра прийомного відділення. Третє призове місце отримала наймолодша конкурсантка фізіотерапевтичної клініки військово-медичного клінічного центру Кримського регіону Ілона Луньова. Друге місце та грошову премію 300 гривень за рахунком балів журі присуділа Дар'я Тимченко, медичній сестрі клініки неврології та кардіології. А титул «Міс медична сестра» військово-медичного клінічного центру Кримського регіону 2012 перше місце та 400 гривень виборола у нелегкій боротьбі медична сестра Ілона Корощенко. І це її не перша перемога. Я очень рада. Это не первая победа в моей жизни. В 2006 году я была лучшей медсестрой города Севастополя. Победила в номинации «Севастопольские мастера». Поэтому для меня это вторая победа. Я очень благодарна своему отделению. Я очень благодарна клинике амбулаторно-поликлиничной допомоги. Без них я бы не справилась. И спасибо большое всем тем, кто пришел меня сегодня поддержать. Конкурс завершився, і вже сьогодні всі конкурсантки знов повернуться на свої штатні місця і будуть робити все можливе для того, щоб повернути здоров'я своїм пацієнтам. Ми вдячні вам за самовіддану працю, високий професіоналізм, відкриті серця, талант та золоті руки, які нерідко повертають людей до життя. Ось такі різновічно обдаровані люди працюють у військово-медичному клінічному центрі Кримського регіону. Хочеться ще раз подякувати їм за їхній такий нелегкий і почесний труд. І наостанок декілька слів я прошу нашого гостя сказати про плани на майбутнє, а також побажання і привітання нашим колегам, вашим колегам і підлеглим на честь Дня медичного працівника. Хотів би сказати, що у нас плани щодо розвитку нашого центру будуть втілюватися в життя. Найближчим часом буде встановлений сучасний комп'ютерний томограф. Я думаю, що до кінця літа ми його встановимо. Це дійсно те обладнання, якого немає в місті Севастополь на сучасному рівні допомоги. І будемо подальше вдосконалювати свої знання, практичні навички. В основному це буде стосуватися все-таки розвитку надання хірургічної допомоги. І користуючись нагодою, хотів би поздоровити колектив військово-медичного клінічного центру, всіх підлеглих медичних закладів, Сімферопольського військового госпіталю, Феодосійського військового госпіталю, всіх працівників військової сфери, що надають медичні послуги, з Днем медичного працівника, побажати їм здоров'я, оптимізму і висловити щиру вдячність за їх роботу. Ну, ми приєднуємось до всіх цих поздоровлень і у свою чергу бажаємо і вам, дякую, Ігоре Панасовичу, і всім нашим глядачам найголовнішого – здоров'я. А наша зустріч на телеканалі «Бриз» підійшла до свого завершення. На все вам добре і до побачення, до нового.